27 осіб перебувають на стаціонарному лікуванні в Коломийській інфекційній лікарні з діагнозом COVID-19. 7 із них – кисневозалежні. Така ситуація станом на ранок понеділка, 26 вересня. Загалом на Коломийщині щодня кількість хворих на коронавірус збільшується. Про це розповів генеральний директор інфекційної лікарні Ігор Білоскурський. То, що очікувалось, що на осінь буде ріст піку захворюваності. Це буде жовтень, листопад, мабуть, може грудень, може ще того року було і січень-лютий, тримався пік захворюваності на COVID-19. Зараз омікрон – це новий штам, він досить високозаразний, може перебіг не настільки важкий, як був в ті часи, але ми маємо ситуацію в тому, що дуже багато людей вакцинованих, звичайно, і дуже багато людей також і перехворіло, тобто поступають люди і вакциновані, і ті, що перехворіли. Це, ну, ясно, що люди, які вакциновані, переносять значно легше, немає такої кисневої залежності в них, і перебіг сам легший по собі. А поступлення у нас спостерігається, ну, ріст поступлення хворих з ковідом. У нас кожен день приблизно там 6-8 чоловік поступає з ковідом. З цих 6-8 чоловік десь приблизно, я знаю, ну, може, 2 чоловіка, що вакциновані. Все решта, як правило, не вакциновані або перехворіли. Є важкі випадки. Є в нас пару хворих, які дійсно важкі, кисневозалежні і потребують реанімаційних заходів для того, щоб підтримувати життєдіяльність. Симптоми починаються досить гостро, як колись звичайно ОРВІ починалось. Тобто підняття температури, першіння, загальна слабість, вялість, потім приєднується кашель. Ну, такі симптоми загальної інтоксикації, скажімо так, люди на себе дуже вялі, такі температурять. Навіть є варіанти, коли поступають люди зовсім з іншим захворюванням. У нас інфекційна лікарня поступає з гастроентероколітами гострими, а потім в процесі вже обстеження ще щось ми виявляємо у них і вірус ковіду.